Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це один з результатів моєї спроби закріплення спонтанного такого химерення. Тобто Алія Костер, пам'ятаєте, я вже розповідала, вона вирішила захимерити. Я спробувала вкорінити квітконоси, але, на жаль, у мене не вийшло. Але ось на пеньочку я маю вже 3 дітки. І, до речі, хочу сказати, що строкатість більше виражена, ніж у власне, всієї розетки була. Вона дуже-дуже слабенька. Ну, ось тут, наприклад, на листочку ось оце плямочки строкатості. Це не строкатість, це пошкодження було. Ось тут також. Ось така от слабка строкатість на цьому листочку. Там далі ось тут ще. Ось це от така от строкатість слабенька була. А у цих от пасинків вона більше виражена, що не може не радувати. Якщо навіть химера і не повториться у цих пасинків, те, що строкатість вже гарний знак. І ось, власне, верхівка гарно вкорінилась, уже тримається, тургор гарний, все чудово. А на листочках це не бруд, це у мене була обробка профілактична від борошнистої роси. У мене на одній рослині була борошниста роса, і я була вимушена обробити всі рослини у квартирі. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Ставте лайки або дизлайки. Пишіть коментарі. Буду рада поспілкуватись. Па-па!